Дорожньо-транспортна пригода сталася 9 грудня біля 11 години по вулиці Карла Ліпкнехта. Автомобіль ДЕУ зіткнувся при розвороті з іншим авто напроти міського палацу культури. Водій автомобіля ДЕУ при виконанні маневра розворот не впевнився, що це буде безпечно, не створить перешкод іншим учасникам дорожнього руху, внаслідок чого скоїв ДТП з автомобілем ВАЗ-21-115. Під час ДТП потерпілих немає. Обставини дорожньої пригоди з'ясовуються працівниками ДАІ.